Люди абсолютно різних професій – лікарі, дизайнери, фінансисти та бариста – об'єдналися, аби допомогти хворим дітям. Когда поднялся вопрос, какой благотворительный проект бы мы могли организовать, и как бы мы могли помочь, в принципе, городу, то мы вспомнили сразу вот о детках и о том, что оборудования остро не хватает. За 3 місяці благодійники за допомогою публікацій в соціальних мережах зібрали 360 тисяч гривень. За ці гроші придбали електрокоагуляційний ніж для хірургії, 3 інфузійні насоси та портативний електрокардіограф. Все обладнання вже у дитячому онкогематологічному відділенні. То есть на это у нас уходит буквально 3 минуты, чтобы полностью понять, что с сердцем ребенка не так, потому что химиотерапия на сердце отражается по-разному. Иногда возникают ситуации, когда нам надо вот кардиограмму снять достаточно быстро, это нам дает много информации, чтобы начать оказывать помощь, ту, которая необходима. Кисневий концентратор вартістю 170 тисяч гривень організатори акції передали лікарні наприкінці червня. Його оплатили першим і чекали найдовше – 2,5 місяці. Після консультації з лікарем зупинилися на американській версії. Так як раніше таких апаратів не було, і це спеціально в лікарні є кислородна станція, там балони, там трубочки ведуться в відділенні, потім від цих трубочок там підключаються. В этом аппарате преимущество, он мобильный, его можно перевозить, переносить, он бесшумный, он может работать год круглосуточно. Данный аппарат, он необходим в лечении детей и является одним из методов лечения и восстановления деток. Благодійний проект від ідеї до реалізації тривав 3 місяці. Поки що свою діяльність поставили на паузу. Втім, рахунки не закриті. І щойно зберуть гроші, знову придбають нове обладнання.